Цьогоріч у традиційній церемонії підняття державного прапора вперше узяв участь новообраний президент Володимир Зеленський. Дійство відбувалося на Софійській площі столиці. Особливістю нинішньої церемонії стало присвоєння почесних найменувань підрозділам Збройних сил. Так, 28-ма окрема механізована бригада носитиме ім'я лицарів зимового походу. 92-га – кошового отамана Івана Сірка. 17-та танкова Криворізька бригада Константина Пестушка. 456-та бригада транспортної авіації Дмитра Майбороди. З почесними назвами нацгвардійці та прикордонники. 15-й полк Нацгвардії став Слов'янським, Південне територіальне управління – Одеським. 105-й прикордонний полк носитиме ім'я князя Володимира Великого. 17-й прикордонний загін – полковника Олександра Жуковського. 92-й окремій механізованій бригаді почесне найменування імені кошового атамана Івана Сірка. Та надалі іменувати її 92-га окрема механізована бригада імені кошового атамана Івана Сірка. Стрічку з почесним найменуванням отримує командир бригади полковник Володимир Кокарєв.